Від завтрашнього дня ми, згідно графіків, які в нас були раніше, починаємо надавати послуги по всім населеним пунктам Виноградівського району. Тобто завтра п'ятниця, Кущ, починаючи під Виноградово, Олешник, Вербовець, Чорний потік, Шаланки, Пушкіново. Ми ці населені пункти вже завтра будемо надавати послуги згідно наших графіків. Велике прохання було від громади селища Королева, де проживає майже 10 тисяч мешканців. І ми в суботу також будемо надавати послуги для того, щоб не чекати до наступного четверга. Так як накопичилося дуже велика кількість побутових відходів, які просто мешканці не знали, куди їх дівати. Практично все, що заборонено законом, спалювати не можна, захоронювати особисто не можна, так що це повинно відбуватися централізовано. Будемо надавати послуги і по іншим населеним пунктам з понеділка згідно наших графіків, які були до цього часу.